18 січня у місті Бар співробітники ДСНС отримують нове пожежно-рятувальне обладнання. Тут спецстрій і устаткування. Сучасні рятувальні жилети, пожежні рукави, зимовий одяг, мотопомпа, висувна драбина до пожежно-рятувального автомобіля, бензопили та бензоріз. На часі надійде і оснащення для порятунку на льоду. І ще до кінця місяця має прибути човен, який виконаний з стіклопластикового волокна, який не буде боятися тонкого льоду. За словами чиновників, таке дооснащення вирішило першочергові потреби ДСНСників. Воно обійшлося в 110 тисяч гривень. А 17 січня обладнання приймали чернігівські ДСНСники. Під час робочої поїздки в область прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вручив рятувальникам 4 пожежні автомобілі на базі шасі МАЗ, закуплені за кошти держбюджету на суму понад 15 мільйонів гривень. Наше завдання – дати вам якісну заробітну плату, яку ви по праву заробили, маємо віддати вам належне. Якісно забезпечити вас технічно, дати можливість вам отримати найкраще обладнання, техніку, засоби захисту, для того, щоб ви могли ефективно допомагати людям і, саме головне, залишитись живими і неушкодженими самими. Глава уряду також вручив двом вогнеборцям, які проявили мужність під час ліквідації наслідків руйнування житлового будинку в Чернігові, іменні годинники. До слова, бюджетом на 2017 рік передбачено виділити управлінням ДСНС 600 мільйонів гривень. Гроші витратять на покращення матеріально-технічного забезпечення. Анастасія Невмирич, Тетяна Ткач, Вісті.